Позивачка мати п'ятикласниці Запорізького академічного ліцею Ксенія та її адвокатка Олена Нінчук-Худякова не приховують. Постанова Верховного суду їх не задовольнила, адже не надала право дівчинці на денне відвідування навчального закладу, чого понад півтора роки домагалися у судах Запоріжжя і столиці. Ми не обирали вільно цю форму, ми були змушені обрати іншу форму навчання, ніж денна, очна, традиційна форма освіти. Дитина займається вдома разом зі мною. Докорінно змінилося і життя нашої родини, бо я змушена була залишити роботу. Дитині на момент її вигнання зі школи було 8 років. В такому році дитина не здатна самостійно організувати свій освітній процес, самостійно працювати над будь-якими предметами. Постійно потрібен контроль, потрібні пояснення, потрібна перевірка. І моральна підтримка, бо дитина теж не розуміє, чому вона 3 роки ходила у школу, все було гаразд. До цього 2 роки ходила у дитячий садочок, все було добре. Нагадаємо, конфлікт між матір'ю учениці і керівництвом Запорізького академічного ліцею виник на початку минулого навчального року. 3 вересня 2019-го чотирикласницю Валерію не допустили до уроків через відсутність довідки про щеплення за віком. Адміністрацію закладу згодом підтримали й у Жовтневому районному та Запорізькому апеляційному судах, куди позивалася Ксенія. Ця проблема, на жаль, є в багатьох закладах освіти міста Запоріжжя. Справді є ряд нормативних документів, які вимагають від нас забезпечити здоров'я дітей в закладах освіти і допускати до навчального процесу дітей тільки з щепленнями. Проте це не означає, що ми повинні відсторонити дітей, які не мають щеплень, від навчального процесу, від освітнього процесу. У нас є можливості для забезпечення інших видів навчання для цих дітей – це індивідуальне навчання, сімейне навчання. У нас є закон про освіту, про повну загальну середню освіту. І є закон, то, що я називав, про епідеміологічне благополуччя. Тому є ряд інших інструктивних документів, ми їх виконуємо. І рішення Верховного суду – це тільки ще раз підтверджує, що ми все робимо правильно. За заявами наших можновладців, нашої влади, батьки мають право на декілька видів здобуття освіти їхньої дитини, у тому числі дистанційна освіта. Ми подали відповідну заяву, але нам було відмовлено у переведенні її на дистанційну форму навчання. То в них немає технічно-систематичного засобів, тобто техніки немає. Останнє – це, що в них вчителі не мають відповідної підготовки для того, щоб проводити дистанційне навчання. Але тут виникає питання, а як же вони всю школу навчають, коли вони всі закриваються на карантин, не маючи цієї підготовки. Ми писали звернення до класного керівника, ми писали звернення до директора ліцею, але це звернення було проігноровано, і дистанційну освіту нам, дистанційний доступ для проходження уроків, для отримання матеріалів нам не надали. Жінка каже, з лютого 2020 року перевела доньку на тимчасове навчання екстерном, адже у родині є ще 2 старших дітей, які навчаються у тому ж ліцеї. І забезпечити їм усім рівний доступ до віддаленого отримання освіти, зокрема у період карантину, у родині немає можливостей. На мій погляд, рішення судів у всіх інстанцій в Україні по цій справі не відповідають Конституції та законам України. Жоден суд не став вникати в усі нюанси справи і обмежився лише загальними формулюваннями. Таким чином, моя клієнтка була штучно обмежена у праву вибору форми здобуття освіти для своєї дитини. В Україні відсутній правовий механізм реалізації заборони на навчання невакцинованих дітей в освітніх закладах. Тому ми будемо звертатись до Європейського суду для захисту прав моїх клієнтів. Наша мета – створити прецедент, якого ще не було в Україні. Вважаю, що це можливо. Шанси є. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.